То сніг зійде, то зливи пройдуть. Мало не щотижня у парку імені Лазаря Глоби озеро виходить з берегів. Дніпряни кажуть, улюблене місце відпочинку перетворилось на болото. Навіть скоротити свій шлях через парк важко. Нужно обходить и очень далеко проходить, потому что с другой стороны перекрыто из-за этого моста, который скоро рухнет, так как парк не чинят очень давно. Внешній вид дуже велика грає роль, як для самопочуття, так і для настрою. А приходивши сюди з дітьми, подивившись на це все, в якому воно запущеному состоянии, то повірте, чесно, не хочеться даже ходити. Ну, я так понимаю, что у нас глобально в городе проблема с стоком вод. Может, и в этом и проблема. В том же там Харькове хороший парк. Мы с детьми ездим в Харьков часто, чтобы в парке как-то погулять и покататься на нормальных аттракционах. А от хто точно не має претензій до парку – качки. Перебираються за огорожу та плавають там, де раніше був тротуар. Однак, кажуть зоологи, це їм на користь не йде. По-перше, за межами озера птахи можуть з'їсти те, що шкідливе для їхнього здоров'я. По-друге, сама вода може бути для них небезпечною. У нас посипають вулиці абсолютно матеріалом різного походження. І якщо цей матеріал буде промиватися водою, відповідно, вода може бути отруєна. І в цьому відношенні теж можуть бути випадки отруєння птахів різноманітними вже речовинами антропогенного походження. Володимир Миколаєвич каже, на качках не знається, проте постійні потопи його непокоять. Поруч з парком живе вже 50 років і не пам'ятає, щоб озеро раніше виходило з берегів. Таке спостерігає лише останні кілька років. От тут от була труба. Якщо от ви пройдете отак, от ви побачите люки від цієї лінії, яка раніше була по стоку Дніпра. Сегодня этого стока сейчас нет. Опять я говорю, я не могу сказать, кого-то в чем-то обвинить, но напрашивается мысль, что он мешает строительству метро, и его закрыли. А от колишній працівник парку Глоби Григорій Федорець переконаний – проблема у бездіяльності комунальників. Мовляв, раніше він сам неодноразово вичищав колектори у парку, а тепер, схоже, цим ніхто не займається. Переборка води в цьому стоці, вона відкривається за дверку, бачите, сток викручується, вся та вода потихоньку входить в Дніпр. От там люки є, це все. Но вона зараз забита, вона нікому не потрібна. Хазяїв зараз нету. Та у міської влади своя правда. Від коментарів у прес-службі відмовились, мовляв, ще у вересневому відеоблозі очільник міста Борис Філатов все пояснив. Почистити озеро – то не просто люк відкрити. Потрібні чималенькі гроші та час. А ще процедура така складна, що і дніпрянам, і качкам завдасть вдвічі більше дискомфорту. Поки существує один путь, яким образом це можна зробити, це спустити озеро. И потом для утилизации ила необходимо будет этот ил достать, вот разложить, где мы находимся, высушить его и потом вывести его на свалку. Ну, вонь будет такая, она просто-напросто во всем городе или в центре города дышать будет невозможно. Это может стоить большие деньги. Я не буду называть цифры, хотя специалисты прикидочно говорят, это 50 миллионов гривен. Тому чиновники шукають інший спосіб виправити ситуацію. Тим часом дніпрянам поки що доведеться примиритися з повенями. Інна Таранець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».